Добрый вечер! Шановні, у кого є ноутбуки, саме время їх достати. Якщо не читали анонсмент, зараз буде два воркшопи. На воркшопі, коли щось показують, можна зразу пробувати. На перший воркшоп треба поставити NMAP. Хто не знає, що таке NMAP? Хорошо. Привіт, Тарас. На другий воркшоп треба буде мати якісь HTTP-прокси. Хто не знає, що таке HTTP-прокси? Вообще супер. Ну розкажу. То треба буде поставити якийсь булок, поставити якийсь бур, або не знаю, як це називається. Або за. Або якийсь там за, у вас за. Якийсь там за. Тобто будуть розказувати про cross-origin resource. І чим це не добре? Хто не знає, що таке OWASP? Ні, не так. Хто не був минулого разу? Отлично! Супер вообще, ви мене радуєте. Що таке OWASP? Хто не знає? Давайте так, всі підніміть руки. Всі підніміть руки. Будь ласка, підніміть руки. Я не бачу, що ви всі підняли руки. Тепер опустіть руки ті, хто знає, що таке OWASP. OWASP — це такий глобальний нон-профіт, який займається тим, що робить веб-додатки безпечніше. Да? І тільки веб. Та як Application Security, який у вас такою фільмою займається, значить він один займається тим, щоб всі інші додатки теж були безпечніші. Так? Тобто є методологічні настанови, є там всякі різні проекти, є у вас чати, на яких люди збираються для того, щоб обмінюватися знаннями. Є там якісь типу спікери, є там якісь типу воркшоп-тренери. Є people, які приходять для того, щоб обмінюватися думками, обмінюватися досвідом і ну, взагалі якось розвиватися. Є три основні категорії учасників. Да? Три. Перша — це, собственно, девелопери, які після цього менше роблять помилок і програми стають безпечніші. Другий — це менеджери, які слідкують за тим, щоб девелопери писали нормальні програми і було менше воно-крайф і всякого різного. І security professionals, які ругаються поочередно, то з менеджерами подивилися. Да? Якщо ви вважаєте, що це тільки для того, щоб security professionals приходили, один перед одним мірялися, а потім після цього йшли кудись на соломинку в парку, там пили пиво, це не тільки про це. Да? Це в основному для девелоперів, тому що це, ну, скажімо так, основна за кількістю категорія слухачів. Що не роби, а QA-ів і програмістів на цьому світі завжди буде більше, ніж спеціалістів з безпеки. Як би це мене не засмучувало? Так. Перший воркшоп проведу я, покажу, як не треба проводити воркшопи, тому що я не готувався взагалі. Так, я вам покажу, можливо, деякі примочки, які є в NMAP та інших клішних тулах, які, ну, може, ви не знали. А може, знав. А потім ви розкажете мені, чого не знаю я і всім іншим. Да? А потім у нас буде деякий час, поки Гарьоха буде щось розказувати цим. Кавичка пейстерам. Вебщик буде розказувати про веб, а ми там десь вийдемо і будемо розказувати про трушні контестерські скілі. Да? Ну, коротше, це буде робитися декілька інтеракцій. Виходить спікер, щось показує, щось розказує, після цього ми якийсь час задаємо йому питання і це обсуждає. Потім виходить другий спікер, все повторюється по мені. Всередині у нас буде невеличка перерва, ми під час неї з'їмо там якихось вуглеводів для того, щоб не вмерти до вечора, і це продовжиться знову. А ввечері, ну вже там, я все не знаю. Але зазвичай буде цікаво. Ну, пройде. Ще не було такого, що в кінці не було цікаво. Що нам? Так, хто мене не знає, я звався Володя Спиран, я займаюся інформаційною безпекою здебільшого. Ідея цього воркшопу взагалі була яка?
регулярно збираємося з людьми, які там або починають в безпеці, або якийсь час вже дні працюють. І одне одному розказуємо всякі примочки, які от там тільки що він знайшов, що є там такий свіч в мапі, він такі штуки робить. І деколи це розказував людям я, деколи не розказували мені. І в результаті я вирішив, що треба десь в одну купу все зібрати і принаймні там якийсь бейслайн провести, да, щоб дофіга людей знало, що є такі класні режими виконання, такі класні свічі в мапі. І там в кінці ще там буде пару класних штук, які я теж там за час своєї кар'єри знайшов і систематизував. По-перше, всі знають, да, що Nmap виконується від рута і від нормального юзера з різними режимами. Хто не знає? Хто знає? В чому різниця? Пользователем він використовує Connect в повний. Правильно. Рутом Sim. Там написано. Тобто, якщо ви запускаєте Nmap з рутом, він по дефолту починає кидати сини. Він робить син-скам. Якщо ви запускаєте з нормальним юзером, то він робить connect-скам. Якщо ви запускаєте з рутом, але кажете йому роби unprivileged, dash-dash unprivileged, то він буде робити connect-скам. На цьому дуже багато людей ловляться. Чому? Тому що нормальні фаєрволи, ну як нормально, хитро зроблені фаєрволи, вони, коротше, сини зараз на всі сини відповідають «да, я твоя». І це не добре. Ну, в принципі, для Blue Team це не добре, для Blue Team це нормально, для Red Team це не добре, тому що більше ентропії в твоїх результатах. Якщо ти хочеш, щоб він виконувався з рутом, утилізував локальну систему так, як це робить рут, але при цьому робив Connect Scan таким чином більшість топорових фаєрволів обходив, так, ти робиш антивірус, це все нормально. Якщо ти хочеш з якихось причин виконувати його без рута, і щоб він поводився як рут, то ти робиш привірус. Так, тут не пишу, тому що, якщо чесно, use case до цього я не можу придумати. Хтось може придумати use case до цього? Ну, потім розкажете, якщо що. Далі, є порт-групи. Всі знають, що є порт-групи. Класно, так? Тобто є дефолт, є топ 100, є топ 200, скільки не скажете, ну, топ порт. І рандом. І рандом. Рандом – це ще круто. Але теж я не можу придумати use case. Бо по ідеї, коли я сканю вже Nmap, я вже знаю, що. Contested gambling. О, contested gambling. Нормальна тема. Або портмокінг якийсь шукає, да? Або порт рейтіо, да? Порт рейшо, він каже, що якщо якийсь порт зустрічається вище цього рейшо в інтернеті, я його теж додавав. Да? Що таке оце останнє закарючка? Мінус П деш. Мінус П мінус. Всі порти. Мінус П мінус. Що це? Астемуль. Хто крім цих двох знає? Це 1-65535. Це кожен раз на сесені, ви просто робите мінус П мінус, і вам буде робити full TCP port scan. Не буду казати, що мінус SU разом з цим робити не треба, так? Да? Окей? Бо там компетенція старитись, і UDP scan не закінчиться. І є така класна штука, як Scripting Engine, NSE. Всі знають, що NSE, так? Да? Коли Nmap починався, NSE взагалі не було. Він тільки там якихось перших мейджор-версіях з'явився. Зараз в ньому тільки vulnerability чеків в цих скриптах більше, ніж в перших vulnerability сканерах. Так? Тобто, в принципі, якщо ви заходите в нового клієнта, в цьому клієнті є корпоративна мережа, і в ній є повний бардак, там, допустим, 10 тисяч робочих місць, то просто з допомогою Nmap ви в перший день йому покажете всі його Windows XP, всі його, там, не знаю, Eternal Blue вам його системи, всі, коротше, там, не знаю, Соляріси, Санос щось, да? Ну, тобто все їхнє непотребне, це все ви їм зразу відому списочку надасте, і вони вам скажуть, подякували, ви вже не зря сюди прийшли. Якщо ви робите мінус C, це все рівно, що ви Dash-A великі запустите, правильно? Тобто це той кусок скриптів, дефолтних скриптів, який запускається з Aggressive Scan, Dash-A великі. Я не почав з цього, але я думаю, що коли ви всі запускаєте Nmap, то що ви робите? Nmap, Dash-A великі, коротше, і все. Мінус T5 зразу. T5? Ну так що, по-бистрому. Окей, по-бистрому великі. А далі я перераховую ті скрипти, які... О, кажеш, що понадобилося. Ось це те, що я зазвичай роблю. Хто мені це розшифрує? Це мені задамблюється SSL-сертифікати, так? Да? Зачем? Щоб я знайшов там нові домени в CNA, так? Да? Ну,
Потім перевірить на неізвісні ключі, які компрометовані. Дуже класна штука. Потім зробить всі HTTP-скрипти, оцей wildcard, він працює. Всі HTTP-скрипти, але разом з цим end discovery, end save. Тобто exploitation, vulnerability туди не поведуть. Чому? Тому що, як і всі в цій залі, я дуже люблю свободу. Потім можна ще так робити, vuln and save. Тобто він буде перевіряти на вразливості, але exploitation робити не буде. Окей? Тобто цей синтаксис логічний, він там працює. І потім ще є там всякі різні статичні моніторинги від багнового переключалки, які по ходу виконання мапи просто зараз подивимося, як вони працюють. Була ідея робити T5. Да? Всі ми знаємо, що NMAP по дефолту працює з мінус T великий 3. Всі знаємо? А якщо ви про це не знали, це найкраще, що я вам сьогодні розказав. А не T4? По дефолту він робить, якщо зробив alias NMAP одно alias мінус T4, то буде робити T4. А якщо по дефолту, то T3. Що таке T3? Це polite. Ні, не polite, норма. Да? Це нормальний режим, це фіговий режим, який застосовується, коли у вас broadband інтернет. Broadband це що? ADSL 256K. Там, 512. Якщо ви йдете по локалці і ви не робите T4, то ви просто задурно чекаєте. Бачите, я вам зараз скрутив частину життя, яку буду витрачати на NMAP скан. Просто зробіть собі в баші alias nmap равно nmap dash великі 4 і життя стане краще. Прямо зараз, якщо хтось nmap. Друге, mini-host group. Що це значить? Коли nmap починає скан, він бере з того, що ви йому дали, 4 хоста. І ви опять чекаєте непонятно чого. Він бере ці 4 хоста перші, від по списку. І понитки порозганяються, то робить по них діагностику, то з якого ж такий він під'єднаний, через скільки хопів він іде, як йому відповідають на сіни і так далі, і так далі, і так далі. Навіщо це чекати, я не знаю, тому у мене в Алієсі теж він хост-груп зразу 3.16. Ну якщо ви, звісно, будете сканити менше 16 хостів зразу, то, мабуть, це буде забагато, але він все рівно візьме стільки, скільки ви дали. Тому, якщо можете, там, допишіть alias, nmap, равно nmap, мінус t великий 4, dash, minhostgroup, там, 16, 32, чи залежно від того, що ви займаєтеся. Якщо пентестер, 16 нормально. Якщо про bounty hunter, можете хоч 128 ставити. Ну, більше 64 не рекомендується. Що ти кажеш? Квартиру тобі не хватить? Ментально. Тобі все хватить вже. Тобі все скидається. Мін-паралелізм і макс-паралелізм. Що це таке? Це паралельна проба, які виконуються паралельно. Тобто ми зможемо це уявляти, як кількість портів, на які він одночасно йде. Ото, що Тарас каже, що портів не стане, тут ми ставимо макс-паралелізм на якісь 60 тисяч і стане. Да? Тобто на локальній машині стане вихідних 10 портів для того, щоб це зробити. Останні дві фішечки. Якщо хтось знає, що таке мас-скан, то знає, що таке мас-скан. Отлично. Маскан – це така прикольна штука на сях, яка сканить інтернет за 4 години. Да? Тобто пишете йому 4.0.0, і він вам по якомусь порті, наприклад, 80, просканить інтернет за 4 години, якщо у вас нормальний паблінг. Гігабіт. А? Гігабіт. Ну, гігабіт останок вполне. На сотці теж недовго буде чекати, але в чому нам прикол? Він рандомізує destination. Тобто, коли він виходить з вашої точки доступу Wi-Fi, наприклад, він йде кожен раз в різні мережі, в які ви його направляєте. Наприклад, вам треба там клієнта поставити для нього AES на /24 просто, невеличка мережа. Але вам треба швидко. Він рандомізує шлях до цих IP-шників на тому боці, але він пропускає цей реєстрацію через вас. Чому я тут наложу маскан? Він, в принципі, його навіть синтекси збільшує такі саме MMAP-ом. Але його писав Кроляра, тому якщо ви зробите йому рейд більший за, скажімо, не знаю, 2500 пакетів per second, він вам розплаває ваш девайс, ну, условно, але при цьому рандомізує всі destination. Вони не почують того, що ви там собі зробили з вашим Wi-Fi роутером. А Wi-Fi роутер дуже серйозно нагріється. Я один раз клієнту показав, потім відійшов, поки я йшов на робочі місце, пах інтернет пропав. Кажу, Саша, що таке? Саша, ти тут? Саша, ще нема. Саша, що таке? Я кажу, я тебе поставив 25 тисяч. Ну, молодець. 25 тисяч пакетів per second. Ну, багато. Тобто ставити там, не знаю, 150, 250, 500 максимум, не більше. Як зараз кажу про мінрейт та максрейт. Да?
Цим ви просто гарантовано кажете йому, от твій мінімальний рейд, це там, не знаю, 150 пакетів на секунду відправляю, я хочу, щоб ти з такою швидкістю ставив. Якщо ви в локальній мережі, або в якійсь корпоративній мережі, де у вас є гарантована якість з'єднання, ви просто робите так, кажете, мінрейд там 1500, макс дає 1500, і все хорошо. Тобто ви точно знаєте, з якою швидкістю у вас закінчиться NMA. Якщо ви часто не користуєтесь, ви знаєте, що це ну, просто це золото. Да? Тобто ви пішли там, покурили, каву купили, повернулися, пах не закінчиться. Не треба жажати пробіл там і дивитися на їхні статки. Або ляже раз. Хорошо, 1500 це забагато. Це на локальній мережі нормально. Якщо десь в продакшн не буде кожен, то 250 це оптимально. Далі, пост тайм-аут. І скрипт тайм-аут. Що це таке? От коли ви приходите, він вам каже, статами, ви йому кажете там, покажи, де ти зараз зупинився. Він каже, я зупинився на 98-99% і закінчу через 2 хвилини. І так 4 дні. Да? Що робити? Виключать, використовувати ці дві, деш-деш пост тайм-аут, деш-деш скрипт тайм-аут, і запускати заново. Але не заново, а з останньої порції хостів, тому що ви зберігали репорти, правильно? Ви ж всі завжди зберігаєте репорти, коли ви вам запускаєте. Так? Да. Да? Мінус ОН. Так? Ні, звісно. Починаючи з сьогоднішнього дня, ви будете завжди зберігати всі репорти. Чому? Тому що якщо ви зберігаєте мінус теж ОА велике, зберегти всі репорти з цим префіксом. Кажете, да? Там мінус теж ОА велике і там, не знаю, Yahoo.com. І нам створять yahoo.com.xml, yahoo.com.gnmap, yahoo.com.nmap, да? І там буде output nmap, xml output nmap і grepable output nmap. Це класні штуки, які вам дозволяють в будь-який момент, якщо у нас щось вогнеться. Чому, не боже, ви з консолі його запустили з прямою, да? Тобто там Tmux чи скрипт не запустили, а запустили з консолі. У вас відірвався інтернет із сервера вашого, ви потім туди повертаєтесь і резюм робите, надаючи йому ваш XML output. Він дивиться, де він там зупинився, і починає тільки з того місця, де він зупинився. Втратите ось той Minhost Group, да, який ви сказали. Верніше, не Minhost Group, а Maxhost Group, який ви, якщо захочете, йому скажете. Ось це останній кусочок стану, ви втратите. Все інше, воно буде там збережено. Але мінус ОА не робіть, просто резюм робіть і все. Він там звідти всі ваші опції знайде і відтворить. А якщо зробити мінус ОА, то перезапиши файл, скоріше все. XML. Всі ми користуємося XML-аутпутом з NMAP-ом. Звісно, так? Да? Точно? Підніміть руки, хто так само, як я, використовує XML-аутпут з NMAP-ом. Клас, пацани, взагалі, true respect. Дивіться, XML — це боль, так? Да? І для програміста, і для безопасника, особливо для безопасника, який не програміст, а ще не розумієш, що там за каракулем, це капець, так? Да? Чому світ від СОУПа відмовився, прийшов на рестер? Тому що це боль. Це дуже багато даних, які непонятно зачем, це от куча тегів, це вся фігня, нікому це не цікаво. Але, якщо ви прочитаєте, ви зробите над собою зусилля, і 30 хвилин витратите на те, щоб прочитати якийсь мануал по XML, XPath, і ось такі прості утиліці, як XLT Pros. То, по-перше, ви взагалі, ну, навіть не треба нічого читати. Якщо ви зробите XLT Pros Report XML і виведете output з Report HTML, у вас буде красивий HTML-ний репорт про NMAP. Хтось колись так робив? Ви стали щасливими людьми сьогодні. Да? Тобто це взагалі класна штука. Тобто клієнту вже тепер не треба показувати цей чорно-білий скріншот. Да? Ви можете красивий HTML-файл направити і сказати, чувак, дивись, тобі тут вимні висить. 8 років. І він вже тут твій. Да? Тобто дуже гарно, красива кольорова гамма, я покажу, як це виглядає. Якщо ви, не дай Боже, навчилися розбиратися з XML, написали собі XFD темплейти, як це зробив я. Да? І виклав це на GitHub. От там от ця ссылочка, от там пару файлів є. Якщо ви зробите так само, то ви you are welcome, да, для того, щоб туди додати ваші XSELFи. Тому що навіть ті чуваки, які пилять NMAP, вони цим функціоналом не користуються. Я їм в твіттері пишу, пацани, я хочу такий скрипт. Ну, кажу, так, класно, навіть ми коли зробимо. Так? Тобто вони колись це додають в MSE Functionality. Зараз навіть на горизонті цього немає. Але є інтерфейс. А одним ніхто не користується, тому що що? XML — це боль. Next. Якщо у вас дуже багато файлів,
XML створилися. Якщо ви були на минулому мітапі і дивилися, і уважно слухали Тараса, то у вас є класний скрипт, який нарізає дуже багато-багато віртуалок, які паралельно сканять дуже великі скопи і роблять XML аутпут. Потім ви берете це все, ось таким онлайнером замечательно робите з нього один великий XML файл. Тобто, ну, тупо берете там 8 рядків з першого і 3 з останнього, а все, що обрізаєте на ці 8 і 3 з усіх інших, конкатенуєте і кладете в один файл, резалт XML. Або наробити XSL Pros, репорт XML, ту репорт HTML, і у вас бульйон костів в одному HTML файлі в репорті. Оце в фрезі буде, можете собі різницю зробити, або якийсь функшн побачити. І знову ж таки, ваше життя стане на 0,3% щасливіше. Оце посилання на те, що Тарас розказував. Якщо ви не були на минулому етапі, переходите по цій силищі. На страничці ОВАСПА, так? Ну, коротше, на YouTube-каналі ОВАСПА, на страниці ОВАСПА в офіційній є, коротше, ці посилання. Ви туди просто приходите, дивитесь, насолоджуєтесь і... І ще більш щасливіше не стояти кожну хвилину. Є ще така класна штука DNMAP. Наскільки класна? Описання в неї класне. Я не користувався, тому що я знаю Тараса. Він мені довіряє більше, ніж тому чоловіку, який поплавно все розхожує, якусь фігню, яка називається DNMAP. Але воно, типу, теж робить distributed framework, який ви там робите буквально в два скрипта, один Python і другий Python, клієнт і сервер, і ви там щось можете зробити, з ним теж переалізувати всі скани. Якщо ви юзаєте докер для того, щоб доставляти DNMAP, юзайте ось цей докер, контейнер, так? Ось цей. Інструментісто. Тому що, як показує практика, у нього і білди свіжіші, правильно, Тарас? Чи якісь кращі автобусні, нема. Тарас Путин, він вміє робити процедуру make install. Ні, дивіться, якщо вам треба нарізати дуже багато, дуже швидко, понятно, що ви зі своєю не будете робити чекав повний NMAP, або не збирати його на кожній віртуалці. Вам треба швидко. Тому ви берете докер, він красиво це сюди заливає, якщо що, то на перший другий день після релізу нової версії інструментісто обновляє свій. А що там ще є, які нюанси? В докері воно тупо тормозить, так видає. Ну, коротше, ми не змогли нормально локалізувати цю проблему, але деколи буває, що він затикається просто таймінг його скану, він в рази довше, ніж як ви робите без докера. Якщо десь з цим колись про це зашпотаєтесь, то може там розкажете, на чому проблема. Траблшут. Майже в 100% випадків єдина проблема з мамом, то що він зависає і не закінчується. Так? Ні? У когось є інші проблеми з мамом? Відніміть руки, у кого є інші проблеми з мамом. Ні у кого немає інших проблем з мапом, він тупо зависає. Що з цим можна зробити? По-перше, треба зробити діагностику. Якщо ви натиснете кнопочку, будь-яку кнопочку, крім D, він вам скаже стату. Да? Я зараз на такій стадії виконання. Якщо це NSE, він вам нічого не скаже. Як зробити так, щоб він показав, де він зараз, на якому скрипті? Ви робите D один раз, ви піднімаєте баглево на одиничку, нажимаєте пробіл, і він вам розкаже, який в нього зараз статус загалом, і де він зараз на NSE. Для того, щоб повернутися назад і це все у вас на консолі там не збільшувалося кількість інформації, ви робите Shift-D і він понижає debug level і все стає знову красиво. Що я вже сказав, да? Робите резюм з XML-результатами, з цими новими опціями, які от тут внизу теж про них вже говорили. Скрипт тайм-аут встановлюєте, що якщо скрипт не закінчується, його дропнути після певної кількості мілісекунд, да? Чи секунд, там подивитися. Хост тайм-аут те саме. Хост може відвалитися, да? Аса дропнулась, що робиться? Що далі сканити? Ні. Да? Це сингулярність образувалась. В неї цей трафік заходить, назад не повертається. Треба про нього забути. Робити йому хост тайм-аут. Мінрейт Max Retries, Max Retries не казав. Мінрейт, понятно, це мінімальний рейт, з яким він буде виконуватися. Max Retries це. Що таке Max Retries? Це для одної проби, да? Для одної проби. Для одної тільки проби, або тільки проби, скільки разів він перевірить, чи порт відкрили для того, щоб повторити. Тут, якщо у вас нормальна сітка, двоєчку ставити максимум. По дефолту, по-моєму, 3. Півтора рази щасливіше ваше життя стає одразу. Привіт! І якщо що, тут є ці квіки, на якій є красива сторіночка про те, як там працювати NMAP, якщо він надовго зависає. Ага, про це потім.
Так, зараз вимог. Дивіться, я розпрошую, вчора на вечір поставив собі Япотон виконуватися, і він мені з Яху набрав кучу всякого. Що ти смієшся? Навіть не видно, де він почався, так? Але нам цікаво ось це. Якісь великі сітки, які належать Яху. Там. Ну, от, наприклад, там, 256 сітів. Почому Яху? Почому Яху? Почему Яху? А там ничего не интересно. Вот так вот. Что значит не интересно? Добавил по полторы штуки, Сережа. Почему Яху? Подкаст уже звучал. Потому что у Яху есть публичная баг-баунти программа, який скоп, який? Full scope. Звездочка.yahoo.com. Так? Тому в принципе, если у вас есть аккаунт, там, не знаю, на каком-то хакерлайне, то можно сканить. Если нет, ну, не знаю, наверное, тоже можно. Так. С этого места подробно нужно записывать, да? Так, что у нас тут есть? Давайте мы, допустим, сделаем map-sm, да, для того, чтобы посмотреть, кто же у нас там живет. Що таке SM? Маклінус SM — це тупо PingScan. Але залежно від того, чи це root, чи не root, PingScan буде різним. Тому що якщо ви root, то чому то я вважаю, що все-таки SIM скоріше, ніж PingScan. Щоб було ще скоріше, треба зробити ось так. Да? Без DNS. А тому що вони будуть бек-резолвати. Бек-резолвати — це довго. Навіть нещасних 256 листів. Або для того, щоб не повторювати два рази, якщо ви хочете зробити тільки резолвер, то ви робите ось так, теж резолвер. Бачите, як довго? Яка тут адреса? Соловецька 7. 7? Так, Соловецька 7. Дякую. Лицевой 1. Короче, не будем чекать, правильно? Не цікаві перезов. Але дивіться, дивіться, короче, в чому прикол. Він пішов робити і nmap, і dash-r. Обичний замок. Власно, так? По всьому для призову. Нам це не треба. Нам треба перевірити, наскільки швидко буде працювати щось інше, так? Наприклад, у нас тут є якісь. Давайте зробимо. Не знаю, диктуйте, що ви хочете побачити? Ну там nmap, звісно, мінус 5-4. Ні, ну насправді це буде тавтологія, тому що, як я вже сказав, треба завжди робити приблизно ось так, так? Да? А, ще дуже корисна штука. Дивіться, є такий класний скрипт. Ось за це мені велике дякую скажете. Є такий скрипт, називається ResolveWall. Починаючи з версії 7.5, все, що ви напишете script resolveWall і потім скажете йому script arcsNewTarget, він візьме ті хостнейми, які ви йому дали в списку таргетів. Він їх зарезолвить, і він додавить їх знову в скоп. Тобто, якщо у вас там десь у клієнта якийсь round robin або якийсь кластер, багато епішників з одним хостнеймом, і всі поведуть цей скан. Це красиво. Але не працює в версіях молодших за 7.5. Або, по-моєму, якось інакше там працює. Ну, коротше, на актуальній версії 7.6 все нормально. Робимо nmap. Тримаємо в умі, да, що у нас тут є мінус 3.4. Кажемо йому, хочу top ports 10. Хочу, звісно, мінус sc. Хочу, допустимо, sc-set. Хочу. Ну, більше нічого не хочу. Да? Хочу мінус О, а? Аго. Помилка. Що такое? Це все правильно написано? Скрипт робот.
Я звідти де, мав десь не відповідати. СРПЗ, так. СРП, блін, краса. Нікого не буде. Ой! Да. Нехорошо получилось. Дайте мне пишет. Правильно? Запрацюем? Давайте тотализатор устроим. Вот, и он, короче, пішов працювати. Ви в будь-який момент натискаєте пробіл або будь-яку іншу кнопочку, і він вам каже, де він зараз стоїть. Робимо дебаг, натискаємо де, він каже, debugging increased to 1. Ну, зараз ще скільки не почалося, тому багато інформації не буде. Ну, буде показувати якийсь рейд. Аж цілих 9 пакетів в секунду. Добавляємо ще один D. Теж, в принципі, нічого цікавого. Добавляємо ще один D і починається. Да, хто знає, що такий TCP-дамп, от вам, по суті, не завдання TCP-дампа того, що зараз відбувається, викидається на консоль. Я зараз на сервері удаленно. Сервер в Сингапурі, поэтому я, наверное, не буду ще раз демо натискати. Ну, просто так. На всякий случай. У мене натискаючи D, він спускається в блок. Ми дивимося, що це все ще син. І ще треба почекати 2 хвилинки. Ну, давайте поки що вам покажу таку класну штуку, як... Ну, от він зараз мені вже створив якийсь файл, так? Ці файли, вони вже великі, тобто map, вивод він великий. Почому? Тому що я робив що? Я робив дебаг, так? Всі нормальні адміни знають, що таке TLDSF, правильно? Точно? Ти інтюш не робив. Інтюш не робив? Знають, що таке get content minus wait. Да, тобто є така класна штука, яка по суті... буде читати файл по мірі його наповнення, так? Чим це погано? Чим це не прикольно? Вам цього вистачає? Тому що це не редактор, що там початок зникає через весь час. Так, це не редактор, це просто, правильно, це просто очікування потоку. Поэтому що ми можемо зробити? Власне все. Єєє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 є
всі. Що там треба зробити, щоб він за ним слідкував? Що назад? Ні. Щоб він робив як те одно все. Shift-F. Дивіться, як все там. А будемо опять робити Shift-F. Ви можете робити ще щось. Во, Ctrl-C робимо і можемо робити навігацію. Можемо робити пошук. Not found. Тому що не було локалізовано, правильно? Так, він пішов шукати вам якийсь певний паттерн. Тобто красива штука. Так само як злез, просто п'ю, виходимо обратно в консоль. Попитаємося до едмапа, ми починаємо вижирати трафік мого провайдера. Чик. Чик. Огонь. Все ще install scan. Так, ладно. Що у нас тут ще є? Як я і сказав, вніше не я, а колега от цього зліва, що more і less — це, звісно, круто, да? І tails і minuses дуже хорошо, але якщо ви less, minus, cap і tails будете робити, то буде все взагалі супер круто. Що таке OpenSSL? Всі знають, так? Да? Ніхто не знає, що таке OpenSSL, всі мовчать. Ну, пацани, заживав. Ну, OpenSSL — це такий client сайт для SSL, правильно? Сереж, що ти бачиш? Ти не знаєш, що таке OpenSSL. Я ж в курсі. Так, Аліска, що таке OpenSSL? Що? OpenSSL — це що? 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 S-клієнт робить, по суті, клієнтське з'єднання з будь-яким SSL-ревером, да? Чи то HTTPS, чи то SMTP, TLS, Start, чи то там ще щось. І він вам дозволяє зробити що? Ну, перше, перевірити, що там SSL, да? То він зразу вам дам на сертифікат. Або, що він скаже, що там SSL нема. Ну, допустим, тут у нас є 443, все фільтр, що на якусь сервісну мережу попало. Розкрепо. Нічого не буде, так? Да? Ні, 443.
Зумфи, я бы купил. Грэп 443. Совершенно верно. Вот у нас есть такие гамлис. Мы ему кажем OpenSSL, S клиент, это мы с коннектом писали, S клиент, коннект, чик, чик, 443, огонь. Пала, у меня есть сертификат, красота, да? И тут я дальше ему пишу, get, Якщо ви взяли з собою Бюросвіт, то на воркшопі Ігоря вам не треба буде це все писати. Що? Все окей. Що, сервер не сказав, так? Хостинг писав. Та ладно, він же щось відповів мені. Мені цього достатньо. Сказав, що ти не помогли. Типу лайв не взяв. Хорошо, дивіться, як це можна зробити краще і цивілізованіше без цього дурацького панасесера, як вам постійно всякі уязвимості? Що? Цивілізовано. Не починайте, ще я кору буду ставити. Це ж розвращення. Браузер давай я поставлю, щоб відкрити соединення на 443 порт. Да? Опа. Що таке MCAT? MCAT це той самий NC, тільки з NMAP. В нього в компілі напишу всякі класні штуки, наприклад, SSL. Тобі треба пароль колізі передати. Да? Ти робиш MCAT-сервер з SSL, йому кажеш епішник, кажеш порт, він заходить, ти туди вставляєш пароль, у нього виходить все красиво, по SSL encrypted in transmission, і тепер ніхто, крім тебе, його, оператора вашої камери спостереження і чувака, у якого стоїть імплант на твоєму робочому місці або не робочому місці, не знає вашого пароль. Я ж кажу, чувак, я просто тим планом отворюю, і його робочу місці. Правильно? А яким чином ти зашифрований? Ну, тобто, який сертифікат він стоїть? А щось на літу, кажеш. Ну, тоді ми не знаємо, чого ти зарядно. Конечно. Я же говорю, ты, я, АНБ, ФСБ, ГРУ, китайская освободительная армия, понимаешь? Разработчик мало. Не, кстати, классная тема для наступного воркшопа, если что. Я тебе запомнил. Не, серьезно, берешь, разбираешь, что там в памяти бывает, какие сертификаты генерует, где он их створит. И кажешь, вот тебе классная практичная атака на NCAT-SSL. Потім йдеш в Google Summer of Code, кажеш, дивіться, я вам імпрувнув в native functionality, але тобі дають бабільйон денег. Ти ще студент? Блін. Він тобі. Окей. Ну або Курл мінус X, да? Якщо зовсім мене життя, то там Курл казав старий. Так, якщо зовсім життя мене заставила, скрутила, я поставив собі якийсь клієнт-сайт в браузер фактично. Що таке мінус X? Що такі мінус X і радіо? На вас вже прийшло. Ладно, я так то пишу. Отак, так? Да? Я піду через Prox. Навіщо мені це треба? От у мене є там якийсь дірсер, ні, не дірсер, якийсь апартон той самий, да? Він мені знайшов кучу всяких різних листів. Цілу пачку він мені їх знайшов. Каже, на тобі, Вова, нічого собі не відказує, да? Що мені з ними робити? Я ж не можу взяти там Firefox і на кожного на нього зайти через JavaScript, правильно? Я не хочу. Я хочу, як на мене, цивілізована людина написати for там you in там, не знаю. Ну це вже зречення пішли, так? Cut, не так. Так, cut. URLs LST. Do C U R. L мінус X, що ти жреш? Не. Те-те. 80-80. От так. І ще. От так. І ще от так. І от так. Правильно? Точка запятої в кінці. А, умник. Ні, не треба ставити після персонала точку запятої. Зачем ты фон представляешь? Чтоб сразу. Да? То есть у меня там 500 рублей, короче, я им кажу, фа, у меня тут кулера за...